Міський голова Сум Олександр Лисенко розповів про головні питання, які піднімались на апаратній нараді. В пріоритеті – підготовка до опалювального сезону, який цього року в Україні буде непростим. Головні питання, які ми завжди піднімаємо, це ми починаємо з того, що наша підготовка до опалювального сезону повинна бути системною, вона повинна також торкатися не тільки наших станцій, а також і житлового фонду, і це залежить від тих організацій, які обслуговують житло в нашому місті, це 7 організацій, в тому числі 2 комунальних підприємства. Можу сказати, що вони вже готові більше, ніж на 40%. І, в принципі, я думаю, що будемо виходити десь через 2 тижні на таку фінішну пряму, коли це повинно бути 70-80% відповідно по кожному підприємству. Що стосується готовності наших станцій, це десь більше 50% вже готовність. Зрозуміло, що ми зараз розглядаємо питання палива, забезпечення і заключення відповідних договорів. Це дуже важливе питання. Але також можу сказати, що у нас в Ковпаковському мікрорайоні зараз ми все ж таки вже переходимо до завершальної стадії перемовин і заключення відповідних договорів з заводом СНВО «Інженіринг» щодо передачі КСПУ комунальну власність. Буде залежати це також від перемовин, яких будуть брати участь, в тому числі тепер депутати Сумської міської ради, тому що їм голосувати за це питання, всім нам треба буде спільне рішення приймати. Але це такий шлях вирішення надання тепла в Копавському мікрорайоні, він дуже важливий для нашого міста. Ми так до цього не один рік вже йшли, і зараз ми бачимо, що порозуміння є. Вчора відбулися ще одні консультації, ми свої вимоги, пропозиції ще раз надали, на них позитивно відреагувало керівництво заводу і особисто Лук'яненко Володимир Матвійович, і зараз ми чекаємо вже зміни відповідні договірні відносини. Працює влада і над забезпеченням газопостачання проблемних будинків. У нас завжди були проблемні моменти – це подача газу, постачання газу, надання лімітів на території водоканалу 2 будинки, на території 3 будинки, на території біля хлібзаводу, там сам завод надавав цю послугу, і також у нас це проблема аграрний університет. Відповідним чином субвенції надані для вирішення питання на хлібзаводі. Це субвенція на департамент житлово-комунального господарства 2,4 мільйони, яким чином вони зроблять ремонтні роботи, щоб напряму теплогенеруюча компанія наша вже постачала, а не хлібзавод. Тому що для них це дуже велике навантаження, і там просто скажений тариф отримується, і ми вирішили це питання вирішити все ж таки в цьому році, і завчасно це зробили. І також в аграрному університеті зараз також з цими роботами, тому що там також будинок малютки знаходиться, там декілька будинків, гуртожиток, і ми вирішили також це питання, включено в інвестиційну програму «Суми теплоенерго». Воно також планується вирішити в цьому році. Ну і по водоканалу там наша комунальна підприємство буде в подальшому надавати цю послугу. Продовжуються роботи і по поточному ремонту автошляхів Сумської громади. Ми завершуємо ці роботи вже. Я думаю, що ми будемо завершувати їх протягом 2-3 тижнів. І вже будемо підводити підсумок, тому що ми в цьому році в 5 разів менше виділили на це кошти, тому що ви розумієте, що всі інші кошти, які планувалися на ремонт доріг, вони пішли на підвищення обороноздатності і підтримка іншої інфраструктури, яку потрібно було відновити, яку ми ще, до речі, не всю завершили відновляти. Але я думаю, що протягом 2-3 тижнів мешканці побачать, що ремонти на деяких дорогах нашого міста, включно з старостинськими округами. Сьогодні також ми проговорювали це питання і будемо завершити, підводимо підсумки і потім вже відсвітуємо. А які саме ці дороги? Зараз ще буде ремонтуватися Сірка, буде ремонтуватися ще кільце для розвороту транспорту на Тепличному, тому що там також складна ситуація. І також це під'їзд до онкодиспансеру. Це там просто не витримує критики. А ще в центральній частині міста також вулиця Шкільна буде ремонтуватися, тому що декілька років вона потрапляє все ж таки в список, але до неї не доходять з ремонтом. У цьому році близько дійдемо.
І що стосується транспорту, тому що ми ремонтуємо дороги також не тільки для приватних автомобілів, да, а ми ремонтуємо також і для громадського транспорту, щоб у нас зберегти цей громадський транспорт. Але знаєте, що у нас кількість громадського транспорту сьогодні 50% в місті. Чому? Тому що у нас пошкоджені на Роменські кабелі відповідні, але ремонтні роботи зараз там ідуть і кошти виділені. Я думаю, ми завершимо протягом 2 тижнів ці роботи і вже відновимо повністю рух транспорту з усім навантаженням повністю. Десь 90% транспорту у нас піде все ж таки на Роменську. І також ми плануємо відновлювати деякі маршрути, але ми вже відновляємо також і деякі маршрути, які у нас існували, але було припинено їх робота. Це у нас кільцевий наш маршрут, я думаю, ви пам'ятаєте, як ми його презентували, коли відкривали, щоб у нас мешканці Ковпака все ж таки доїхали не через центральну частину міста до автовокзалу в Чернігівській, Білопольській, 8 березня, а все ж таки могли 5 хвилин і через міст по вулиці Чернігівській потрапити в цю частину міста Ковпакського району. Ми відновлюємо цей маршрут, там зараз буде поки що 2 транспортні засоби, потім плануємо їх збільшення, і також буде відновлення то транспортного сполучення до Ганнівки. Це також питання, з яким мене завжди зустрічають, але я завжди кажу правду, задають це питання, я завжди кажу правду. Якщо немає у нас можливості, якщо у нас весь транспорт направлений сьогодні на забезпечення наших захисників, то цієї можливості не було. Сьогодні ми відремонтували ще 2 автобуси, які були пошкоджені, і зараз ми будемо ставити їх вже на сполучення на Ганнівку. Тепер у нас не на Білопільській люди будуть виходити і пішки йти, а тепер доїдуть до Ганнівки. 63-й маршрут з 3 серпня вже буде працювати. На завершення міський голова прокоментував ситуацію стосовно медичних закладів обласного центру. Ми не закуповували великого обладнання в цьому році. Ми робили це в минулому році, багато у нас було коштів на це виділено. Але сьогодні я можу сказати, що забезпечення ліками і всім необхідним медичним обладнанням і всіми засобами, всі лікарні, і це не тільки на місяць, як я раніше казав, ми зараз підвищуємо цей резерв до 2 місяців, щоб у нас на 2 місяці було всіх ліків, необхідних для першої допомоги, для лікування всіх хвороб і всі, щоб були забезпечені. Опалювальний сезон цьогоріч обіцяє бути непростим, тож всі громади Сумщини готуються до нього з особливою ретельністю. Зокрема, на Шосткінщині в кожній галузі визначені об'єкти, які до початку холодів будуть переведені на автономне опалення та електропостачання. Відповідні роботи вже йдуть повним ходом. По енергогенератору автономному отримали в п'ятницю проєкт на виконання робіт. На цьому тижні укладаємо угоду. І зважаючи на те, що предоплату на сам генератор ми вже зробили, я думаю, в цьому місяці роботи розпочнуться і плануємо їх завершити до кінця місяця. У житловому фонді перевіряють внутрішньобудинкові комунікації, а теплопостачальні організації проводять гідравлічні випробування. На теплопостачальних підприємствах та житлово-комунальних організаціях нашого міста зараз проводяться підготовчі роботи до опалювального сезону. Зараз проведені гідравлічні випробування мереж, закінчується усунення виявлених поривів мереж, проводиться ревізія та заміна запірної арматури. Також ремонт теплових вузлів та теплоізоляції. Наряду з підготовкою до опалювального сезону у громаді готуються і до початку нового навчального року. Зокрема, в закладах освіти проводиться ремонт захисних споруд. Триває процес підготовки укриттів в закладах загальної середньої освіти. Минулого тижня спільно з підрядниками проінспектували, визначили об'єм робіт. Зокрема, це стосується ремонтів вентиляційної та каналізаційної системи. Плануємо до 1 вересня основну частину робіт по укриттям виконати. Також придбали генератор на суму 63 тисячі 300 гривень для однієї з закладів загальної середньої освіти нашої громади. Фонд захисних споруд громади поступово збільшується і за рахунок упорядкування найпростіших укриттів у підвальних приміщеннях багатоповерхівок. На минулому тижні було поповнено необхідними матеріалами місцевий матеріальний резерв. Також працюємо зі зверненнями громадян з багатьох питань. Продовжується робота по збільшенню фонду захисних споруд, проводиться комісійне обстеження підвальних приміщень та у разі можливості в них тимчасового укриття населення
віднесення їх до найпростіших укриттів і відповідно до фонду захисних споруд. Продовжуються роботи з відшкодування збитків людям, чиє майно постраждало внаслідок ворожого обстрілу. Завдяки гуманітарній допомозі більше 100 мешканців громади отримали будівельні матеріали для відновлення своїх домівок. На минулому тижні за кошти обласного бюджету розпочато роботи по відновленню заміни вікон у мікрорайоні Капсуль. Це 6 будинків, які перші постраждали в нас. От, значить, займалися видачею будматеріалів по гуманітарної допомоги. Скільки людям ви допомогли? Значить, 102 чоловіка. У солідному количестві. Право на відшкодування збитків мають і місцеві підприємці. Причому отримати кошти останні можуть як з місцевого, так і з обласного та державного бюджетів. На минулому тижні виконавчим комітетом міської ради прийнято порядок надання допомоги суб'єктам господарювання, які постраждали внаслідок військових дій. Також на сайті міської ради у Фейсбуці ведеться інформаційна робота щодо надання державної підтримки зі ссылками на ті можливості, ті гранти, які суб'єкти господарювання можуть отримати від держави. Незважаючи на літні канікули, юні шосткінці продовжують приносити здобутки рідному місту. Так, днями стало відомо, що учениця одного з міських навчальних закладів внесена до Книги рекордів освіти Сумщини. Також приємно відзначити, що до Книги рекордів освіти Сумщини потрапило 5 учнів Сумської області, 4 з них – це учні міста Суми і одна учениця нашої спеціалізованої школи номер 1 Дар'я Лугунець. Це дуже приємно, бо з інших громад учні до Книги рекордів освіти Сумщини не потрапили. Міський голова закликав всіх і надалі працювати над розвитком громади. Особлива увага повинна приділятися підтримці військових та їх сімей. Необхідно бути гідними наших хоробрих захисників. Ми будемо жити, незважаючи на все, і ворога поб'ємо. Не наше місто, не Україну, ми його не віддамо. І будемо робити усе, щоб його захищати. І стояти до останньої краплі, як колись сказав таке. Краплі крові. І я вдякую всім воїнам, які знаходяться і в Бахмуті, і під Бахмутом, і під Константиновкою, і під Миколаєвом. Миколаїв за ці вихідні обстріляли дуже агресивно. І наших там теж хлопців достатньо. Я їм дякую за те, що вони витримують таку страшну навалу і б'ють ворога, і не бояться його. І ми не повинні його боятися. Також мешканців громади вчергове закликали не нехтувати повідомленнями про повітряну тривогу, адже це в першу чергу безпека самих громадян. Вісім років російсько-української війни і вже більше 160 діб повномасштабного російського вторгнення, де прагненню українців до вільного розвитку і свободи протистоїть жага ординського підкорення і знищення. У цьому протистоянні пліч-опліч з воїнами на фронті стоїть міцний тил – волонтери, що допомагають армії. 50 представників сумських волонтерських організацій запросили на невелику дружню церемонію подякувати за їх роботу, важливу для наближення української перемоги. Точно можу сказати, що це не всі достойні, тому що у нас багато достойних людей, які сьогодні потребують нашої уваги і нашої подяки. Волонтерська справа, вона в нашому місті показала, що ми можемо зробити все. Ми можемо допомагати, ми можемо будувати, ми можемо відновлювати, ми можемо лікувати, ми можемо харчувати, ми можемо щось закуповувати і робити це за власні кошти. Я особистим своїм прикладом показую, як треба бути волонтером і не тільки ходити на роботу, а й вихідний день і після роботи робити ті справи, які сьогодні ви можете зробити, навіть власними просто руками. Багато зараз депутатів роблять волонтерську роботу. І також депутати є членами громадських організацій, які стали волонтерські, очолили волонтерський рух або стали основою, базою, фундаментом волонтерства. І тому сьогодні наша подяка волонтерам нашим – це наші грамоти. Це також і невеличке заохочення. Люди повинні відчувати все ж таки і повагу влади, і увагу тих, кому допомагають. У кожного з цих сумчан власна історія волонтерства. Перші дні, коли почалася російська навала, займалися, було дуже тяжко. Тобто продуктів не вистачало. Було
блокпости, коли організовували, дуже було їх снабжати питаннями. І коли ми їх снабжали, то це було спочатку і під вистрілами, під пулями. Перший міський волонтерський штаб, обласний штаб. Тобто всі допомагали і всі повністю, всі блокпости, всі наші ДФТГ, які були, тобто всі їх вже забезпечили всім і харчуванням, і ліками, і одежею, всім, чим тільки можна було. Ну а потім вже, так сказати, свою місію вже виповнив і потім пішов вже добровольцем в ЗСУ. У всіх містах своєї держави і за її кордонами українці збирають гроші на технічне оснащення українських бойових підрозділів, закуповують медикаменти і автівки, готують обіди добровольцям, що чергують на блокпостах. Пані Наталія на час війни фактично змінила професію. В мирному житті працюю вихователем дитячого садочку «Маринка». Але коли почалася війна, з перших днів нам запропонували готувати їжу для наших бійців, захисників. І наша вся сім'я допомагала, я і двоє моїх дітей. Ми ходили, допомагали готувати їжу для наших захисників. І так, як зайшли на кухню, так до цих пір, і ми там готуємо їжу. Намагаємось зробити все смачно, швидко, щоб всі були задоволені. Цей чоловік під час облоги Сум випікав хліб для самотніх та інвалідів. Випікав хліб і роздавав людям. Як говориться, зробай добро і убігай. Коли почалась війна, і було, чесно кажучи, дуже страшно через те, що одинокі люди, які залишилися вдома, вони були закриті в кімнатах і були оці вибухи, і ми не знали, що робити, що чим їх годувати. Магазини закрилися, а вони взагалі не виходять з домівки, рідних немає, харчів у кого нас залишилося зовсім трішки, і ми розуміли, що ми можемо бути в окупації. І вони, Вася сам з дружиною знайшли нас і запропонували, що вони будуть щодня надавати нам випікати і надавати хліб. Це було, ви знаєте, якесь спасіння, тому що ми знали, що хліба у нас буде точно. На сьогодні дійсно вже випечено близько 15 тисяч буханок, які він безкоштовно роздає, передає нам. Ми розвозили по нашим підопічним. І це ще й хліб, він особливий тим, що він випікається на заквасці. Тобто він екологічний на сьогодні, без цукру. Тобто для наших підопічних це ще, знаєте, один бонус, який був на той час, в ті складні часи. Ну і на сьогодні вже навіть, коли от вони звертаються, вони кажуть, а того смачного хліба у вас там є трішки. Принесіть нам, будь ласка. З 2014-го всі 8 років російської війни проти України у Сумах діє одна з найбільших громадських волонтерських організацій – СББ «Тил». На передовій постійна і надзвичайна потреба по багатьох позиціях – від ліків до спеціального обладнання. У тому числі величезний дефіцит – маскувальні сітки, від яких залежить безпека українських позицій і техніки від ворожих дронів-розвідників. Окремо на фронті потрібен спеціальний маскувальний одяг для снайперів. І все це виготовляють саме невтомні жіночі руки волонтерок СББ «Тил». Сумський бабський батальйон «Тил» працює з вересня 2014 року. Працює на оборону нашої України. Ні на секунду, ні на день, ні на минуту ми не припиняли роботу. При навалі, як навала почалась, в 7 часов утра ми були вже в волонтерському центрі, плили сітки. І з єдиною мислю, що тепер границя буде, не границя, а межа бойових дій значно збільшиться. Возникли проблеми з розгрузками, з амуніцією. Теж шукали тканину. Як там казали, під обстрілами їздили у Бездрик, брали той самий фліс і теж шили бафи, балаклави, термобелизну і снабжали повністю всі наші блокпости. Своїми сітками ми вже вкрили всю Україну. І вже не по одному разу, тому що сітки у нас є літні, є осінні, жухла трава, скоро вже буде зимові, грязний сніг, як ми їх називаємо, і таке інше. Крім того, Сумський бабський батальйон зараз займається дуже активним пошуком донорів. Ми в кінці серпня, на початку вересня плануємо поїздку під почесним патронатом консула Польщі, до Польщі, до міста Люблін. Будемо презентувати там Суми. Виставка буде називатися «Барви свободи. Сумщина». Пропонуємо прийняти участь, а також пропонуємо приєднатися до нашої міцної родини. У нас весело, у нас є чайок, у нас є печеньки, приходьте з самого ранку. Навчимо, як правильно плести сітки і вкривати нашу Україну. З 26 лютого в Сумах створили перший сумський гуманітарний штаб. Саме там сумчани отримували продукти і ліки під час ворожої облоги обласного центру, що тривала понад місяць. Нині за самовідданість міський голова вручив відзнаки цілій групі волонтерів першого гуманітарного штабу.
Зараз наш основний напрямок роботи – це підтримка внутрішньопереміщених осіб, люди, які втратили роботу під час війни, це багатодітні родини. Але ви знаєте, ми той штаб, який відходить від певних алгоритмів, порушує правила і допомагає тим, хто дійсно того потребує. Ми допомагаємо і в області, і різним іншим містам. Ми підтримуємо Полтаву, зараз навіть дивимося на Харківську область. Ми маємо ресурс і завдячуємо World Sand Kitchen, організації міжнародного рівня, американська компанія, яка дала нам змогу зібрати вже більше 100 тисяч пакетів продуктових і тим самим підтримати людей. Сьогодні було відзначено 16 кращих волонтерів, а ви знаєте, їх набагато більше. За час війни в нас зареєстровано майже 340 волонтерів, які були в нашому штабі. Все це наші люди, які повірили в нас і в яких повірили ми. І я пишаюся кожним. Дякую вам. Разом переможемо. Ці самовіддані люди залишаються у волонтерській когорті, і їх робота в допомозі фронту і підтримки простих громадян – це новий крок до того дня, коли настане українська перемога.